Ви так зразу не розходьтеся. В мене маленьке блиць опитування. Треба телефонувати в СБУ, я так і не навчився розмовляти на одній мові, а думати на рідному язикі. Так от, коротше кажучи, є такі два постери, я буду абсолютно безкоштовно ходити, приставати до людей після концерту, приставати, безкоштовно розписуватися на них, такі з побажаннями, я special for you, тому не розходьтеся, всі отримують постери. Окей?